Вірю в Господа Бога, яку мене втратили, а багато хто із нас знайшов. Одного разу дитя запитали священника, от не вірю в Бога. В кого вірить Бог? І від дитя почули слова, що Бог вірить у людину. Так як в п'ятикнижі Мойсеєві написано, що ось я перед тобою. Перед тобою добро і слово. Вибери добро і буде жити. Бог вірить в кожного із нас, що ми зробимо правильний вибір. Рік назад нам не давали кілька днів. В наших військових не був ніхто. Крім нас. Цей рік. Господу Богу за ті чудеса, що ми ще воюємо і міцно стоїмо на ногах, і подяки тим людям, які допомагали нам, які відкривали ці проблеми, відкрили своє серце, ділилися листами. Ми дуже вдячні нашим землякам по всій Україні. І дякуємо тим людям, які за кордоном. Для яких, можливо, це не їхня війна, так здається на перший погляд, але вони не повірять. Попереду у нас ще багато справ. Потрібно терпіти. Оглядаючись назад, ми розуміємо, що наші діти залишилися без дитинства. Ми бачимо, що наші сім'ї розділені, бо батьки, сини, чоловіки, жінки, місяцями не бачать своїх жінок. Але в нас з вами все ще не надія. Все ще Давид бореться з Голіафом. І спільним зусиллям, і з допомогою Божою, в нас є. Є можливість переходити на роботу. Важливо лише саме подяки. Щоб борючись зі злом, борючись зі своїм гуном, ми не вимазалися і не стали такими, як наші вороги. Дуже важливо, щоб наші військові, обороняючи нас, в першу чергу трималися не ненависті до ворогів, а любові до тих, хто за їхньою спиною, до своїх дітей, до своїх жінок, до своїх батьків, до свого краю. Нам дуже важливо, щоб перемогши найбільше всі війни, ми зберегли любов, зберегли мир, зберегли мир. І з цієї війни жити мирне життя. Про це ми сьогодні просили Господа Бога. І дякувати тим, хто воює зараз на фронті. І безмежно дякувати тим, хто віддав своє життя, віддав себе до кінця заради нас всього. Хай Господь Бог прийме їхній дякую завжди і безмежно вдячний. Слово моє настає до храму Свято-Миколаївської парафії села Звишина. Ірей Василь Пальце. Слава Ісусу Христу! Кожен з нас по своєму цілі пережив. І в кожного з нас є багато чого розказати, подивитися своїми враженнями, своєю бідою, своїм горем. Хтось ця багато чого зробити,
наших військових. Будемо просити їм здоров'я і життя. Будемо молити Бога, щоб він залишив їх живими, щоб вони з радістю і з тривогою прийшли до своєї домівки, до своїх дітей. Тому нехай Господь і надалі прислухається до кожного із нас. Тому що я впевнений, що не лише сьогоднішній день, але як до сьогодні, так і після сьогоднішнього дня кожен з нас, кожен українець молився, молився і буде молитися за нашу державу, за спасіння наших воїнів, за наших воїнів. Дай Бог нам всім здоров'я. До слова запрошується настоятель храму Святого Палаївської парафії села Лук'янка ієрей Олександр Кропотов. Демонструють світові, що ми достойні миру, достойні перемоги.
сьогодні ми будемо читати молитву. Молитву, яку блаженний владика Епіфаній благословив читати про всіх церквах з дня повномасштабної навали. Це молитва про перемогу Петра Бога. Хто зверне увагу на слова прохання, що там немає, відразу зрозуміє, що Бог вас чує, прохання виконує. Отож, нашим основним християнським завданням бути достойними цієї перемоги, достойними тих життів, які вже віддали наші воїни, достойними тієї перемоги, достойними тієї підтримки, яку несуть нам всі країни. Всі країни, в яких є демократія, які мають свободу слова, які можуть вільно вибирати між добром та злом. Отож, давайте разом молитися, просити Бога і завдяки Богу, завдяки всім людям, завдяки добру і тій любові, що в кожного з наших воїнів серця, ми відмінно переможемо. Слава Ісусу! Слава Україні! До слова запрошується пастор релігійної громади церкви християн адвентистів сьомого дня Михайло Скрипка. Непростий час проживає зараз наша держава Україна. І тому сьогодні
Ми звертаємося до священства різних конфесій та релігійних громад з проханням об'єднатися у спільних вічна пам'ять полеглим героям та замерлим в Україні. Згадаємо молитву усіх героїв, які поклали життя за наше майбутнє, за свободу і незалежність нашої з вами єдиної України. Згадаємо усіх невинно убієнних жінок, дітей та ненароджених. Просимо усіх присутніх піднести щиру молитву. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Спасибо.
перемещусь. Я... Да, да. Thank you.
Бука. Доброго дня, шановне товариство, шановні присутні. В продовження нашого меморіального заходу ми зібралися з вами на Алеї Слави, щоб у глибокій скорботі вклонитися та низько схилити голови перед світлою пам'яттю полеглих героїв та невинно убієнних жителів Бучанської громади. Ми маємо кожного дня згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу та незалежність. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про людські втрати. Бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були всесвітом. Схиляємо голову і розділяємо разом із близькими та рідними біль неповторної втрати. Обіцяємо, що жодна жертва не стане марною. Ми продовжуватимемо боротьбу до нашої великої перемоги. Шановна громада, меморіальний захід з шануванням пам'яті полеглих героїв та невинно убієнних жителів Бучанської громади оголошується відкритим. Заступника Бучанського міського голови Сергія Шепетка. Що ж таке, Аня? Доброго дня, шановні друзі. Надзвичайно приємно, що ми сьогодні зібралися на Алеї Слави, щоб вшанувати пам'ять тих героїв, які залишили свої рідні домівки, покинули своїх дружин, дітей, батьків, родичів, близьких, знайомих, тому що вони любили цих людей. Вони хотіли захищати нашу державу від російського ворога, від окупанта, який нищив наших рідних, наших близьких, українців. Ми довгий період часу, спочатку повномасштабного вторгнення, були свідками тих подій, коли росіяни боролися проти цивільних людей, які у пошуках продуктів харчування, їжі, води, засобів гігієни, лікарських засобів, переміщуючись вулицями нашого міста, були вбиті на так званому полюванні російськими солдатами, офіцерами. Вони продовжували
знущатися над нашими людьми. Наші люди зазнавали тортур, гвалтувань. Солдати безщадно грабували наші домівки. Але завдяки відважності, мужності, сміливості, героїзму Збройних сил України, Національної гвардії, добровольчих формувань, ворог відступив. Північ нашої держави, Бучанська громада була звільнена від російських окупантів. Ми пам'ятаємо та шануємо кожного героя, який віддав найдорожче, віддав своє життя. Аж до останнього подиху захищав нас з вами для того, щоб ми мали можливість сьогодні під мирним небом навчатися, працювати. І ми впевнені, що найближчим часом у 2023 році Україна переможе. Сорі. За нами правда, з нами Бог, і за нами буде перемога. Слава Україні! Мальчик, осторожно. Ми закликаємо вас згадати на вітерах всіх полеглих героїв, захисників України, віддали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас. Колеги. Дасть нам силу та мудрість для зміцнення власної держави на власній землі. В жалобі схилимо голову перед подвигом славних синів та доньок. Шануємо їх пам'ять про всіх загиблих хвилиною мовчання. Чуть-чуть руку, якщо можна. Сьогодні діти в час це жити без тата. Дружини виховують дітей без батька. Матері та батьки у вічній друзі за синами і донюками. Сьогодні ми всі маємо змогу пити шарильну воду, вирощувати хліб, народжувати дітей завдяки усім їм, бо вони тримали за нас небо. Молитвою, добрим словом, словами вдячності і шани ми будемо пам'ятати наших. До проведення поминальної панахиди запрошуємо настоятеля храму святого Андрія Православного протоієрея Андрія. Беззаконня наші, святий злянця і сили не в очі наші, мені твоя рада.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне по все час, и на веки веки. Аминь. Отче наш, что есть на небесах, нехай святится имя Твое, нехай придет царство Твое, нехай будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам повинні наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від славого. До Твоєї Твоєї сили і слава, Отця і Сина і Святого Духа нині по всей час, і на віки віки. Амінь. Духами спочених праведних і душі любив Христа за упокой. І прийми його блаженне життя, коли тебе чоловік полюче. Оселя твою, Господи, де всі святі спочивають. У покої душі любив твоїх, бо ти єдиний чоловік полюбе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, де сивок, що розбив кайдани заховані, самі душі ревів твоїх у покої. І нині повсякчас, і на віки вічні, амінь, єдине чисте і непорочне діво, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, великою милості Твоєї молимось тобі вислухай. І помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Та сіли, та. Ще молимось за спокій, Господи. А, ну, хорошо, думаю, щоб і так. Войнів, що життя своє за батьківщину положили. І всіх невинно вбити, і вона Господи, ти знаєш, всіх, що в огні згоріли, а ворозі наперли, куди померли віки. Без християнського покрому покоронь, і вона Господи, ти знаєш, і за відпущення й усякої провини віри. Спочивають, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христа перевесть, відпущення гріхів у Христа, безсмертного царя, і вона попросимо, подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочили хребів ти, Христе Боже наш. І ми тобі славу осилаємось, підвіщим ти Отцем і з пресвятими благими животворчим духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас, честь нашу твою і призвімяна, славніше з рабими, щоб дитиня Божого породила дійсно Богородице. Thank you.
наші серця. Прошу усіх присутніх вшанувати пам'ять колеги героїв покладення. Sorry, коллеги. Запрошуємо усіх присутніх долучитися до покладання квітів до могил невинно убієнних жителів Бучанської громади. Сереж, ну я думаю, что здесь все, здесь уже цветы возложили. Да, хорошо. Скажешь, да? Позвонишь, да, нет?